16 жовтня відбулось завершальне друге пленарне засідання 40-ї сесії Тячівської міської ради 7-го скликання. На порядку денному найперше розглянули фінансові питання. Зокрема, підбили підсумки виконання бюджету Тячівської ОТГ за 9 місяців. Виконання у нас є 106% і практично по всіх, крім трьох видів податки, скоригований після півріччя бюджет, ми виконуємо. Депутати внесли зміни до основного фінансового документу громади за цей рік. Зокрема, виділили кошти на придбання меблів для Рускополівських дитсадка номер 2 та загальноосвітньої школи, комп'ютерної техніки для управління та на потреби місцевих рятувальників. Крім цього, затвердили положення про конкурс соціальних молодіжних проєктів у Тячівській ОТГ. Така новація дасть можливість талановитій креативній молоді втілити ідеї, спрямовані на розвиток громади та молодіжного руху. Фінансуватимуть проєкти спільно за рахунок коштів, передбачених у міському бюджеті та залучених від Британської ради в Україні через партнерську громадську організацію «Молодіжна платформа». Це новий конкурс, але він має досить велику схожість, що в нас є вже заведено громадський бюджет. Бюджет фінансування 300 тисяч складає, але 150 бюджет Тячівської міської ради, 150 буде виділено від Британської ради в Україні. Це перше. І друге, за громадський бюджет у нас голосують, а тут буде складена, є пропонується затвердити склад конкурсної комісії, яка складає 9 чоловік. Це 6 чоловік від нас, троє від міської ради, троє від громадськості і троє за представників Британської ради. На розгляд комісії винесуть 20 проєктів, 10 з яких увійдуть до фіналу та будуть профінансовані. На втілення власної ідеї можна буде отримати 30 тисяч гривень. З-поміж іншого, депутати Тячівської міськради рішенням сесії внесли зміни до структури та чисельності Центру первинної медико-санітарної допомоги. Передали на баланс установи амбулаторії Тячівки, Руського поля та Лазів, затвердили фінансовий план центру, ухвалили низку інших технічних питань. Наприкінці засідання тячівський міський голова Іван Ковач подякував депутатському корпусу за плідну та злагоджену п'ятирічну роботу. Я її вважаю плідною. Як буде виборець до цього відноситься, це його право. Я вважаю депутатів, які були в цьому скликанні, організованими, відповідальними, послідовними і професійними людьми. І саме головне, тими, хто вмів слухати, вмів робити свої висновки, правильні висновки стосовно громади і людей, які були налаштовані на одну ціль, яку їм поставила громада, вибираючи їх, розбудовувати місто. Керівник Тячівської об'єднаної громади каже, перед наступним депутатським корпусом міської ради стоять нелегкі завдання, адже запити громади і бачення її майбутнього залежать від успішності ОТГ. А оскільки Тячівська об'єднана громада досягла високого рівня розвитку, то й запити мешканців будуть рости. І це дуже добре, бо це є мотивація для тих, хто приходить, і депутатів, і міського голови, і це є зобов'язання перед громадою робити краще. Це я вважаю самою великою перемогою, що є запити реальні від громади і реальні впливи на ці всі процеси.